Б'є, значить, любить. У індійському місті Барсана розпочалося свято кольорів Холлі. Та люди тут не просто обсипають одне одного яскравими фарбами, а ще й влаштовують на вулицях побоїща. Звідки походить така унікальна традиція? Та що вона означає далі в сюжеті? Сотні чоловіків збираються перед кришнаїцьким храмом у місті Барсана. Із ніг до голови жінки обсипають їх кольоровими фарбами холі, а потім озброюються палицями і щосили намагаються вдарити когось із натовпу. Чоловіки, своєю чергою, захищаються щитами. Так, у цьому місті зустрічають свято Лат-Мар-Холі, яке передує всесвітньо відомому фестивалю кольорів. Це не просто сварка. Лайки та жарти з обох сторін – звичне явище. Ми б'ємо їх палицями, а вони жартують і сміються. Так і ми. Це дуже весело. Під час цього масового побоїща люди сміються та дражнять одне одного. Чоловіки намагаються спровокувати жінок жартівливими піснями. Так колись робили Крішна та його кохана, яка за повір'ями жила в цьому місті. Місцеві жінки запевняють – б'ють, тому що люблять. Це не покарання, це спосіб, яким жінки виявляють свою любов до Крішни. На час фестивалю кольорів, який триває 16 днів, місто Барсана стає одним із найпринадніших туристичних осередків. Люди з усього світу приїжджають подивитися на унікальні традиції і відсвяткувати з місцевими початок весни, тріумф дружби та добра. Головні дні фестивалю цьогоріч заплановані на 1 та 2 березня. Віталія Кушмрук, новини телеканал Інтер.